Працюють, а шкурява летить, оновлюють комунікації, а працівники комунальних служб дістають з-під землі велетенське коріння старих акацій. Під їхньою кроною гуляло не одне покоління городян. Незабаром на їхньому місці з'являться нові саджанці. Головне витащити, щоб посадили дерево. За процесом оновлення вулиці Яворницького з віконця свого кіоску з цікавістю спостерігає Людмила Заславська. Торгує водою на цьому місці вже 17 років, але незабаром, каже, доведеться переїхати. В проєкт оновлення вулиці її кіоск аж ніяк не вписується. Проєкт у них неплохой, я бачила. Це красиво, звісно. Треба реконструювати город, але не в ущерб. Проєкт реконструкції вразив не всіх городян. Обурена масовою вирубкою рослин, зокрема, Ірина Черниш. Переконує, заради оновлення вулиці під цукиру потрапили здорові та потужні дерева. Зробили їх, мовляв, незаконно. Довести це планує в суді. На і вулиці, і на площі дерева спилюються молоді, здорові, які багато ще могли би послужити для міста, але без погодження із громадою, без обговорення проєкту попереднього, ми бачимо таке видалення. Натомість міські керманичі кажуть, до подібних скандалів звикли. На місці кожного зрубленого дерева обіцяють посадити нові. Видаляти дорослі дерева, кажуть, подекуди вимушені, аби оновити комунікації. В любом случае комплексная замена деревьев, где проходит реконструкция, будет обязательно, везде, везде будет. И когда люди возмущались по Короленко, вы видели, количество деревьев, которые мы удалили, і кількість деревьев, яких ми висадили, можна множити на 2,5. У історичному районі міста, каже Михайло Лисенко, підземні комунікації водоканалу вже давно не годящі. Аби їх оновити, довелося пожертвувати деревами. Утім, запевняють, і площа Шевченка, і вулиця Яворницького без зелених насаджень не залишаться. Вулицю зроблять пішохідною, вона матиме і зелені тераси, і клумби, і чимало дерев. Загалом 80 20-річних дубів. Проєкт реконструкції, що схвилював громадськість, кажуть, буде хвилююче оригінальним. Крутиться вокруг концепції волнуючого Дніпра. Тобто це волни, які не спадають з нашого центрального холма вниз. От, і вони образують 7 терас. 7 терас – це плоскі участки, на яких кожна тераса буде тематична. Тобто зверху вниз – це буде площа для встреч. На реконструкцію площі Шевченка та вулиці Яворницького, кажуть, витратять 131 мільйон гривень. Будуть там і сучасна бруківка, і освітлення, і лави. Останні будуть антивандальними, тому й недешевими. Це не зовсім лавочки, а це більше архітектурний елемент, який зготовлений по індивідуальному дизайну. Він достатньо довговічний і прослужить місту не один десяток років. Поки триває масштабна реконструкція, деякі активісти шукають правди у представників Феміди. Мовляв, проєкт оновлення вулиці та площі з громадськістю не погоджували. Натомість у міськраді Дніпра наполягають, обидва проєкти реконструкції пройшли необхідні погодження. Вже обрані підрядні організації. Завершити роботу планують восени. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».